Афганистане, в черном тюльпане, с водкой в стакане мы молча плывем над землей. 25 грудня 1979 року о 15-й годині радянські війська перейшли кордон з Афганістаном. Обмежений контингент військ був введений на територію цієї держави, до складу якого входили військові із України. Радянська імперія втілювала свої плани, а похоронки приходили до матерів. Богуславщину не оминула чорна тінь тієї далекої афганської війни. Тож сьогодні всі небайдужі зібралися біля пам'ятного знаку воїнам-афганцям для вшанування загиблих і тих, хто помер від ран вже на своїй землі, віддати шану честі і доблесті воїнам-афганцям. До присутніх звернувся голова районної державної адміністрації Хоменко Віталій Миколаєвич та голова районної ради Замирайло Володимир Миколаєвич. До побратимів звернувся голова спілки ветеранів Циганенко Валентин Сергійович. Службу за убієнних та померлих воїнів-афганців відправив настоятель Свято-Троїцького храму отець Михаїл. Минають дні, йдуть роки, життя листки перегортає, а біль Афгану на віки в душах людських не замовкає. 25 грудня 1979 року радянські війська були введені в Афганістан. Для тисяч радянських солдат, їх батьків, матерів, сестер розпочалася жорстока кривава війна, яка тривала понад 9 років. Мітинг, приурочений 36-й річниці введення військ в Демократичну Республіку Афганістан, оголошується відкритим. Радянського Союзу було прийнято рішення відправити миротворчі війська у миролюбиву країну Афганістан. На протязі всіх 10 років наша тодішня держава, Радянський Союз, відправила 620 тисяч юних хлопців. Також із нашого району 128 чоловік, молодих козаків, пройшли через Афганістан. На жаль, два наших земляки не повернулися. Це Іван Середа і Іван Антюшин, із розкопанець із Киданівки. Вічна їм пам'ять. На протязі 10 років практично загинуло до 15 тисяч
молодих хлопців, які не доспівали, які недолюбили, які багато чого могли б зробити у своєму житті. Але доля до них була неблагословна. Вони загинули. Я хотів би вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. Слово надається голові Богуславської районної ради Замиралу Володимиру Миколаєвичу. Шановні ветерани, 36-та річниця з дня вводу ограниченого контингента в Афганістан. У мене виникає питання, кому потрібна була ця війна? Звичайно, не вам, звичайно, не простому народу. Верхівці влади, яка свої політичні амбіції хотіла таким чином забезпечити. Питання, ви виконали свій інтернаціональний обов'язок. Питання в тому, чи держава виконала цей обов'язок також перед вами? Не впевнений. Це історія. Ці уроки історії повинні зараз пам'ятати, тому що зараз також уже в нас, на нашій землі триває війна. Я думаю, що держава також повинна дбати про своїх героїв, про вас, ветеранів. Тож, переддень, накануні різдвяних свят, свят новорічних, я хочу вам побажати здоров'я міцного, довгих років життя, мирного неба, яке дуже питання дуже актуальне зараз. Дякую. Слово надається Циганенку Валентину Сергійовичу, голові Богуславської організації ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів. Шановна громада, мої бойові побратими, учасники бойових дій, сьогодні ми зібралися з нагоди сумної дати в історії нашої країни. В цей день, 36 років тому, 25 грудня 1979 року, війська тодішнього Радянського Союзу, до складу якого входили українці, війшли на територію Афганістану. Так почалася війна, яка тривала понад 9 років і забрала тисячі життів. Вона була потрібна лише політикам, що мріяли зміцнити своє стратегічне положення. Афганська війна була початком краху Радянського Союзу і народженням нашої незалежної України. У ті страшні роки, коли тільки від отримання повістки матері призивників впадали у відчай. До Афгану забрали 150 юнаків з Богуславського району. Молоді люди йшли туди не за орденами та медалями, а свято вірячи, що виконують інтернаціональний обов'язок. Їхні дії не розходились з поняттям честі і доблесті. Тисячі сімей в різних кінцях країни в той, здавалося б, мирний час отримали похоронки, а за ними і цинкові труни. Склав страшну данину і Богуславський район. Звідти не пощастило повернутися живими Івану Антюшину та Івану Середі. Ще 18 чоловік померли в мирний час від ран і хвороб, отриманих на чужині. 8 наших земляків нагороджено орденом Червоної Зірки, 11 – медалями за відвагу, 15 – за бойові заслуги. Цифри по всій країні вражають і примушують замислитися, чи виправдані такі втрати. Дорогі земляки, сьогодні тут присутні ветерани трьох війн – Великої Вітчизняної, Афганської і війни за цілісність нашої України, які своїм прикладом та мужністю навчають молоде покоління патріотизму, силі та хоробрості. Наш святий обов'язок – відстоювати права ветеранів війни, батьків і рідних загиблих, надавати максимальну допомогу, огорнути їх турботою і увагою. Бажаю всім учасникам бойових дій і їхнім родинам міцного здоров'я, добробуту і віри у краще майбутнє, злагоди і миру. З нами Бог, Україна і наше бойове братерство. Слово надається Юрію Руденко, голові громадської організації «Об'єднане братерство воїнів АТО». Шановна громада,
Шановні учасники бойових дій, сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших земляків, котрі не повернулися з тієї війни. Пам'ять про українців, котрі воювали на чужій землі. Протягом довгих років чекали батьки своїх синів, дружини чоловіків, діти батьків з надією, що вони повернуться до рідних домівок живими та здоровими. Але, на жаль, для всіх ці надії здійснилися. Донині дають про себе знати рани, контузії, хвороби, отримані багато років тому. Ризикуючи життям, весь честь виконали військову присягу, зберегли бойове братерство. Ви сьогодні передаєте багатий досвід молодому поповненню Збройних сил України. На жаль, в Україні зараз іде неголошена війна під назвою АТО. І знову рідним доводиться чекати повернення воїнів, які боронять нашу рідну землю. І так само, як ви брали приклад своїх батьків, дідів, прадідів, що воювали в Другу світову війну, так само і ми зараз рівняємося на вас і на всі попередні покоління, що боролися за український народ. Як показав досвід, щоб досягти мети, ми повинні об'єднати свої зусилля, мобілізувати всі сили великого українського народу, зміцнити нашу віру і впевненість в перемозі. Тільки так ми побудуємо квітучу, багату державу, про яку мріє, за яку бореться і на яку працює наш народ впродовж багатьох століть. Зичу вам незламної волі, мирного неба, родинного затишку, щастя вам і вашим сім'ям, а головне – міцного здоров'я. Слава Україні! Панахіду проводить настоятель Свято-Троїцької церкви отець Михаїл. Вождів, православних вождів воїнів земля Луганської до Восьмого Живчу. Місце святки, місце зваше, місце покоєння, дуже дуже болів печально здихання, всяке совершення судєєне імі, словом і ділом, і помишленням, і як благий чоловік перемог Бог просить. Це вже історична подія, але скільки б часу не проходило, скільки б років, десятків років, сотні років, немає такого часу, який би залікував до кінця рану, яка нанеслася результатами, наслідками афганської війни. Цю тяжість цієї війни відчули на собі всі небайдужі люди, особливо всі ті, хто пройшов цю жахливу війну, особливо ті, хто не дочекався своїх синів. Історія, вона не має зворотнього вже зворотнього напрямку. Ми повинні тільки аналізувати минуле і робити все від нас залежне, щоб не повторяти помилок, які виникали в минулому, в нашому історичному минулому. 18-річні, 20-річні хлопці, які 36 років тому назад призвалися, виконали свій інтернаціональний обов'язок. Сьогодні це сивочолі юнаки, які є свідченнями цієї історії, свідченнями цієї жахливої події і прикладом великої мужності для кожного із нас і для молодого нашого покоління. Ми тільки що вознесли молитву за тих, хто не вернувся з тієї страшної жахливої війни. І не тільки за тих, хто загинув на полі битви, а й за тих, хто і від ран помер, за тих, хто і по інших причинах не дожив до сьогоднішнього дня. Ми віримо, надіємося, що в їхній душі разом спочивають і радіють разом з Богом, тому що подвиг воїнам – це величний і богоугодний подвиг. Солдат – це людина, яка захищає воїн, це людина, яка воює. Воює зі злом, протистоїть злу і таким чином проявляє, таким чином робить все, щоб на місці зла була любов. І тому подвиг воїна, він є незабутній. Шановні воїни-афганці, хай милосердний Господь посилає вам сили, міцного здоров'я, довгих років життя, щоб ви надальше були прикладом для всіх нас, прикладом мужності, прикладом стійкості,
в вічну пам'ять померлим Царство Небесне їм і много літа всім вам. Нам дуже хочеться, щоб поезії, пісні, розповіді, спогади, вистраждані в Афганістані і про Афганістан, пройшли крізь ваші серця, і ви зрозуміли, що найстрашніше і найбезглуздіше у світі – це війна. Ми повинні пам'ятати тих, хто її пережив, тих, хто не дожив, не доспівав, не докопав. Ти герой, можеш все, сила в тобі живе, тільки не зупинись, ти за собою ведеш. Ти герой, ти можеш все. Афганська війна довга за часом, жорстока за характером, несправедлива до обох воюючих сторін. Скільки випробувань завдала вона учасникам бойових дій, не порахувати. Скільки сліз виплакали за загиблими синами, чоловіками, батьками, їх матері, дружини, діти, ніхто не знає. Вічна пам'ять загиблим, спасибі і слава живим. Мітинг, приурочений 36-й річниці введення військ в Демократичну Республіку Афганістан, оголошується закритими.